Сьогодні у Тернополі трапилося ДТП. Зіткнулися «Мерседес» та «МАН», потерпілі у лікарні. З травмами в результаті дорожньо-транспортної пригоди доправили до лікарні 17-літнього юнака. 22 квітня близько 7 ранку на вулиці Текстильна у Тернополі трапилася аварія. Водій автомобіля «Мерседес», керуючи транспортним засобом, допустив зіткнення з вантажним автомобілем «МАН», який рухався в попутньому напрямку. Внаслідок даного зіткнення пасажир автомобіля «Мерседес» отримав тілесні ушкодження. У ході слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановлять всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди.